Іди сюди, іди сюди. 3 дні поспіль. Хочу, щоб ти... Оп! Крутяк! Домініканський костел. То що таке взагалі камбуча? Має жити кожен. Привіт! Я Євген Синельников, професійний мандрівник. За 10 років я об'їхав півсвіту та всю Україну. Друзі часто питають, як мені не наскучило, а відповідь в тому, що найцікавіше в подорожах – це люди. Вони весь час вигадують та роблять щось нове, або зберігають традиційне, або поєднують, змінюють та додають. Коротше, я знову зібрався в дорогу Україною шукати круті маленькі виробництва. Це мої нові крафтові мандри. Мультібрендова платформа «Всі свої» надихнула мене на подорож та показала, де і як шукати українських крафтярів. А компанія платіжних технологій Visa підтримала наш проект. То що мені відомо про Галичину? Ну, по-перше, це історична назва регіону. До речі, не лише в Україні, а й в Польщі. Краків – це також Галичина. По-друге, назва пішла від міста Галич, але столицею вважається Львів. Ну і по-третє, був король Данило Галицький. Ось. А от яка Галичина крафтова, зараз будемо дізнаватися. Мусік, пішли. В кожному регіоні, де я був, крафт має свої особисті риси. Галицький, судя по середовищу, в якому він народжується, має бути естетичним, може навіть вишуканим, точно якимось особливим. Спитаєте, де його шукати? У Львові кожен двір приховує щось цікаве. Я Роксолана, я фантазую зі склом. Як фантазії зі склом? Щось цікаве. Щось цікаве. Так, фантазуємо. Наприклад, такі дзеркала квіткові. Так. Це серія таких з кусочків, складені вітражною технікою, є квіти, є геометрія. Оце також твоє? Так, це моє. Це такі всякі флораріум-органайзери, що можна туди щось і садити. Ці кольорові теж. У нас така нова серія з'явилася. Закупили багато скла, тепер його треба використовувати і щось творити. Ну і, звісно, зразу поруч наша крута апсайклинг-серія «Ререскло». Це все ми називаємо врятоване скло з пляшок. Ми переробляємо, збираємо, ріжемо, шліфуємо. Тобто, от коли я здаю бутилки, то от щось ви з ними робите? Є баночки для сипучих, є різноманітні вази. Є ось такі підставки, може бути для закусок, для десертів. Просто... Ух ти, прикольна яка. Так. Слухай, ну якби ти не сказала, що це з пляшки, ну це прям окремий витвір. Угу. І скільки от коштує ось така підставочка? 180 гривень. 180 гривень? Так, з вигнутою ручкою 180, а є просто плоскі 150. А є попит на українські вироби за кордоном? Іноземці, які там з Інстаграму просто так, це моїй жінці, він вибрав то і то, вона позначила на фото, ми там шукаємо, де ці товари. Ну от ми скільки тут? 10 хвилин, вже третя людина дзвонить. Вони там пишуть нас, як знаходити, як нас шукати, і проходять цей весь квест. Ага. Так. Тобто ми також можемо написати, щоб приходили, так? Так. Інстаграм, сайт, посилання дзвоніть. Я так розумію, що оця робота зі склом, вона почалась з того, що захотілося щось створити, да? Щось, якусь фішку у Львові. Ми наважилися з командою такою молодою, відкрили наш магазинчик, щось цікаве. Щось цікаве – це саме там, де ми знаходимося зараз. Так. Це ось все це різних майстрів, так? Так. Зараз у нас близько 30 майстрів, бо ми такі знаходимося зараз в Secret Place. Мене звати Мирослава, і я роблю прикраси. Я Хельга Зубчевська, і це мої брошки. Я Василина Буряник, і я створюю текстильні прикраси. Крутяк! Все. Я художник по текстилю, і колись я робила міні-текстильні картини. Я являюсь художником і створюю пано і скульптури. Вибач, хто?
Кафи. Кафи? Так, це коли не потрібно проколу. Типу. Це як кліпси? Та, ну не кліпси, тобто не потрібно проколу, вона просто так вдягається і сама там тримається на. А можеш на мені ручці. вдягнути? Цікаво просто, як воно. Це я буквально недавно це спробувала зробити, і мені аж самі цікаво, як воно по-різному на вухах всіх тримається. О, це буде гарно. О, тако. Ці, що ви взяли, це заміксована циця. Так, я побачив її. Так, тут було дві таких циці. Ну, кожна існує в одному екземплярі, лишилася та, що руденька. От. Ага. І вона класна тим, що жінки, які хочуть промовити про свої права, про свою сміливість, вони можуть вдягнути її навіть на костюм, на роботу, і про це будуть знати тільки вони, той, хто дійсно уважно туди придивився. Це такий брошка-маніфест. От, наприклад, оце мені дуже сподобалось. Другої такої нема і не буде. Це вона Є, штучна. їх я часом повторяю, тому що звертаються, клієнт бачить і він просить повторити. У мене є колекція прикрас. Ми робили це для зйомок кліпу Тіни Кароль і залишилося, продаємо. Типу далі їх це такі кафи на ніс, на губу з ланцюжками. Ну, тобто, і мені здавалося, що це пару стильних модних молодіжних куплять. На тому все закінчиться. Їх далі досі купляють. Мені пощастило, тому що я маю трішки з Голландії, Німеччини, Австрії. Там люди насправді позбавлені такого скрупульозного декоративного мистецтва, і вони щиро тому радіють. Ти заробляєш на цьому? Чи це лише мистецький порив? Ні, мені це приносить гроші. Я часом собі це трактую як розбити більярдні кулі. Це невисокий шанс, що ти попадеш в лунку, але гра почалась. І це добре. О, як круто сказано. Друзі, гра почалась. Робіть щось. Крафтуйте. Ми займаємося вітражами, ріжемо скло, будемо всіх запрошувати. Можна подивитися виробництво? Так. Будемо їхати. Прямо на площі ринок, да? Так. Треба вдягати. Іди сюди. Диви, яка прикольна штука. Оплачуйте проїзд за допомогою смартфону. І ще й дешевше 8,50, ніж 10. Тобто, якщо ти так купуєш, то 10, а якщо через смартфон 8,50? Ну і це дуже зручно, тому що не треба готівки, не думаєш, де твої дрібні, не йдеш в перші двері, де купа людей, а так тік-тік все. А ще хочу додати, а хто партнер? Диві, Віза. Львівська експериментальна кераміка скульптурна фабрика. То у вас виробництво прямо на фабриці? Так. Ой, я от дуже полюбляю такі місця. От десь щось таке, сучасний арт. Це з велосипедів. Да, хлопці бавляться. Хлопці бавляться, тобто вони зробили у 2009 році, да? Просто по приколу. Та залишків якісь, тут такі якраз творчі люди, які там можуть, як ми там сміття переробляємо пляшки, а вони там метал, кусок там ще чогось і з'єднують, скріплюють. Прикольна штука. Я думав, що це буде, знаєш, як на велосипеді, коли ти їдеш з картою, і вона просто... Ні, тут, прислухайтесь, тут є мелодія. Крутяк? Заходить. Дякую. А, оце я люблю таке. Це фондівські роботи, вони колись були в парку, тепер їх зараз перевезли сюди. Це такий загальний наш простір, Атмосферненько. де ми собі тусуємося. Гарячі і холодні цехи. Оце якраз пічка, в якій спікається все. От мені просто цікаво, як із такої пляшки зробити таку пляшку. Тобто найпростіше ми, якщо забираємо це все і Так. кладемо, Так. потрібно там знати відстань, коли вона сплюснеться, щоб Так, вони не з'єдналися. Закриваємо піч. Пресують його коли, Вона- от воно стає гарячим. І воно під температурою само падає. А, і воно саме падає? Так. На формі А, з ось ручкою. от І це як воно просто робиться. форма кладеться під низ. Це, наприклад, форма тарілочки. Ми справжньо відливали, і в нас теж воно можна так бавитися. А скільки коштує така піч? Вони дуже різні. У нас стрипачі, і вони всі саморобні від українських майстрів. Тобто... Ні, зачекай, тобто це крафтові печі? Так. Прикольно. Так, оце моя найстаріша. Це у нас холодний цех.
Там був гарячий, а це холодний. Це якраз склад пляшкове царство. Можете щось вибрати, якусь пляшку, яка вам подобається, і зробити з неї склянку чи вазу. Що з неї можна зробити? Склянку. Склянку? Так. Іди сюди. Вже процес пішов. Черніковкомова нитка, вона нагрівається. Оп. Зараз ми маємо трошки зачекати, щоб воно остило, тому що наступний етап – це буде шліфовка. Ага, внутрішня тут. Ну давай я вже й помою. Так, щоб вже ж можна було казати, що я зробив. Ну а от зараз я готовий їхати на крафтове віноробне. Ну як вам? Кайф, скажіть, а далі буде тільки цікавіше. Я Гордій Старух, і я роблю колісні ліри. Що? Я правильно почув? Ти робиш колісні ліри? Як це так сталося? Я колись давним-давно чув про цей інструмент, і якраз, певно, те, що про нього мало інформації, створює навколо нього таку, типу... Атмосферу, да. Ліра. На ній 3 струни, так як було на нашій тих старих лірах. Наші були дуже прості. Як воно працює? Оце колесо, воно треться об струну, як смичок. Ну, можна... Дубе зелений, дубе зелений, а хто ж тебе буде рубать, як я тебе марширувать? Дубе зелений. Потім я прочитав книжку «Старцівство». Наші дослідники, етнографи зібрали все, що можна зібрати про кобзарство, про лірників, кобзарів, бандуристів. У них там таємна мова, у них таємні братства. Ну там мова взагалі там дуже стьобна, і з неї дуже багато слів, які ми використовуємо, походять. І там, наприклад, слово «кльовий» – це з тої мови. Це значить «добрий». Да? Лох – це, наприклад, людина, яка просто не в темі, тобто не з братства. Слухай, а ти от для кого робиш? Хто замовники? Ця якраз, це, по-моєму, з України замовив реконструктор, який там по середньовіччю, там епоха там, Ренесансу і так далі. А в переважній більшості це якісь такі всі особливі люди, що... Причому з цілої земної кулі. У мене вчора прийшло сповіщення, що ліра в Нову Зеландію нарешті доїхала. Це круто. Після Південної Кореї це тепер найдальша точка. Перед тим я вислав на Тасманію, туди під Австралію. Вчора я висилав на Австралію. Попередній раз було в Голландію кілька лір, я вислав там щось 2 чи 3. Перед тим в Швецію. Я спочатку робив тако. Я робив для себе ліру. У мене вона тут є. Я зараз тобі покажу. Пішли. Та я принесу. Давай. Прикольний чувак, да? Такий фанат своєї справи. Це прям круто. Я за фахом скульптор, і перша ліра виглядала як скульптура. Ну, на жаль, вона зараз потріскана, бо я її позичив ненадіжним людям. І вони її якось умудрились розбити. Але я її склею, то нічого страшного. Ну, тобто вона в мене така артова була, просто мама мія. І поки я її робив, мені написав один хлопчина з Києва, каже, слухай, я хочу в тебе купити ліру, я чув, що ти робиш. Вау! Ну, на той момент мені здавалося, що я крутіше не зроблю, а зараз я на це дивлюся і такий думаю, як люди то купляли? А скільки вже продав? Скільки зробив вже лір? Більше сотні, я так... Та ладно, Ну, більше я вже сотні? більше 10 років цим займаюся, тому якби це нормально. От. Але в мене найбільший, скажімо, бум по світу пішов після того, як я одну єдину ліру
продав англійцю, а цей англієць виявився одним з кращих музикантів на цьому інструменті у світі. Він собі купив, бо вона була в мене дуже дешевої ціни. Він каже: о, та мені не шкода тих грошей, я собі буду мати гарну ліру. І він її купив, записав відео, назвав його «Дешева ліра, яка абсолютно дуже крута», і мені посипалося просто з цілого світу замовлення. Отак я і працюю. Тобто в мене зараз наперед замовлено на 1,5 року я маю роботи. От. Ну, тобто я не встигаю все робити. Крутяк! Ну, і я не хочу це перетворювати в якусь таку фабрику, тому мені кайфово. Я собі роблю кілька інструментів там в місяць, і решту вільного часу діти і музика. І жінка кохана! Дружина Гордія не менш творча, ще й працює в цій же майстерні. Тому з нею я вас теж познайомлю. Я Дар'я Альошкіна, і я роблю ветенанки. Слухай, скажи мені, будь ласка, що таке ветенанки? Вирізання з паперу. Тобто ту сніжинку, яку Так, роблять так, всі так, у так. садочку, це ветенанка? Так, тобто моя перша робота це була сніжинка, напевно, як і у вас, якщо ви робили. Сніжинка то таке, а ось це... Ну, це все те ж ж таки- саме, але більший формат. Ветенанку роблять або руками, це називається вириванка. Ух ти, вириванка? Так, тобто ми складаємо і тут, бачите, і руками його просто посилають, вириваємо. А друге – це ножиці. Ножицями працюють більшість майстрів в Україні, роблять ветенанки. З сучасними технологіями прийшов ось такий ніж. Слухай, скажи мені, будь ласка, скільки по часу зробити таку красу? Ну, приблизно. Від 3 до 5 днів. Тобто я працюю дуже швидко і по 10 годин на день. Тобто зранку до вечора. Малюємо спочатку такий ескізик, а потім це переносимо на великий формат. А це спочатку, це елемент декору, да? Так. У 19 столітті в Україні в першу чергу це було оздоблення житла. Тобто прикрашення житла перед великими святами, весілля, похорони, Великдень, Різдво – це найбільші такі. А який найбільший формат був? Ну, найбільший формат – це був 2 на 4 метри. Я робила оздоблення для сцени Львівської опери. Можна просто подивитися, як це відбувається? Так, тобто ми бачимо, що тут вже є біля мене малюнок, так? Це папір, який виготовлений з опалого листя в Україні. Ух ти! Так, це типу таке know-how. Це будуть 3 великих ветенанки, які в вересні будуть прикрашати український дім в Парижі. Там буде виставка, і там в них цього року екотема. Тобто ми бачимо тут малюночок, і я так рухаю знизу вверх і просто тут беру, бачите, зараз, по кусочку, і його ріжу. О. Слухай, а скажи мені, будь ласка, от іноземці, я так розумію, в Парижі на тиждень України, як реагують на це іноземці? Так як я вже 5 років активно їжджу, то всі вау і зразу мацають, що це. Що в нас є такий вид мистецтва, дивуються дуже. Зараз ще після того, як Vogue з'явилась ветенанка, мені здається. Що таке Vogue? Журнал Vogue. І як? Я просто не в курсі. Ну, на обкладинці Vogue взяли мою ветенанку. Правда? Так. Що? Вибачте, ніфіга собі, це круто. Ну, для народного виду мистецтва це круто. Це дуже круто. Я Юра, і я роблю крафтові листівки. То в чому саме крафт? А давай ще разок, вибач. Насправді я знаю, в чому головний прикол, але хочу, щоб ти... Вибач, ще разок, бо в мене випала петля. Насправді я знаю, в чому прикол. Церква Вознесіння, церква Успіння Пресвятої Богородиці. Але розкажи їм ще разок. Якщо коротко, це не просто кусочок паперу, це річ, яка працює зі своїм смартфоном, і ти можеш зі собою взяти кусочок міста не просто, а у форматі 3D. На це краще дивитися. Ідіть сюди. Ось дивіться, ось листівка. Вона наче, непогана,
класно, можна роздивитися сам собор. Красиво, неочікуваний ракурс. Але коли береш і наводиш телефон, іди сюди, наводиш телефон, то відбувається магія. Домініканський костел. Коли мова йде про європейське бароко на теренах України, перше, що спадає на думку, це величний храм домініканців у Львові. Круто, круто. Ну це дійсно круто. Як це виникло? Як з'явилася ідея? Скільки вже міст ви зробили? От Львів Pocket One, Pocket Two, я так розумію, Так, почалося все зі Львова. Це була просто наша авантюра, де ми вирішили вже показати, наскільки наше місто класне, і зробити цей проект просто за наші кошти, бо ніхто не міг зрозуміти, що ми хочемо зробити, треба було показати. Займались багато чим, тому що не було дуже сформованого ринку. Продукт вийшов насправді дійсно чудовий, бо от зараз ми гуляємо Львовом, і Львів – це в першу чергу це архітектура. Слухай, а як от придбати? Ми зрозуміли, що нам потрібно це якось напрацьовувати нормальну систему продажів. І очевидно було зробити простий сайт, де в 2-3 кліки можна замовити ці поштівки і відправити собі через нову пошту, Укрпошту. Тобто через сайт можна зайти і замовити, і це не питання, не проблема. PocketCityAR.com, дуже простенько. Посилання в описі, якщо що. 2 роки тому мав воркшоп в Івано-Франківську. З людьми ми сканували теж цю ратушу, потім робили 3D-модель. Що цікаво, що цю 3D-модель надрукували на 3D-принтері, і теж там люди із вадами зору можуть доторкнутися до неї. От нащо ти їздиш, скануєш ратуші, там, для чого? Який твій зиск? Такі сканування потрібно для проєктів реставрації. Якщо є якась пам'ятка, яка десь, можливо, має старі креслення, які не точні 15-20 см, а то й до метру, то це потрібно уточнювати, тому що ти нічого доброго не зробиш, не маючи добрих обмірів. Це сканування, це професійна річ, це не кожен робить, це потрібне необхідне професійне обладнання, такі як лазерні сканери, різні інші геодезичні прилади. І це ми з цього, в принципі, отримуємо кошти. Друзі, доброго дня! А ви знаєте про такі от листівки? Львів Картс? Ні, не знаємо. Дивіться, яка штука прикольна. От є ратуша, біля якої ми стоїмо. Трохи згодом до нас приєднався друг Юри Андрій. Він оцифровує музеї. Розкажи мені, будь ласка, про от твій проект. Що це, як це? З містами я розумію. От є пам'ятка, от я її роздивляюсь. З музеями. З музеями принцип приблизно такий самий. Тобто ми йшли від того, що от у нас є пам'ятка в Pocket City, є архітектура, але треба йти і в музей, тому що там є велика кількість експонатів. Є закриті фонди. Ніхто туди не попадає, тому що вони за замком, не знаю, там коштовні речі, наприклад, є. Виглядає модно прям. І це якраз цей стікер, він якраз те, що потрібно. Перший шолом. Призначений захищати голову. А це не просто шолом. На ньому зображена Енеїда. Екзотичних зразків зброї, як от ця рушниця 18-го сторіччя. Перед вами захисний рейтерський обладунок. От я, знаєте, коли Діма знімає і робить так, то це круто. Зараз в нього саме таке обличчя. Как би, да. Львів – то кайф. Дуже люблю це місто. І знаєте, кожен раз, коли приїжджаю, знаходжу щось нове. Але про Львів вже так багато всього було знято. І тим паче, Галичина – це не лише Львів. Є ще деякі міста, які варто відвідати. Наприклад, Дрогобич. Лише година їзди від Львова, і ви у справжньому галицькому місті, де немає топ-туристів, але є на що подивитись. Погнали! Який канал, хлопці? Ютуб! Укр-Ютуб проект. Ютуб проект. Так от, Дрогобич – приємне тихе місто з купою історичних будівель, церквами та розкішною синагогою. А якщо говорити про крафт, то тут працює найдавніше підприємство України. Крафтовіше не буває. Це якби ми вважаємо, дрогобичани, що це якби серце Дрогобича було. Тому що фактично завдяки солі Дрогобич почав розвиватися, почало місто будуватися. І недаром на гербі Дрогобича є 9 топляк солі. А у вас пише Галичина. А знаєте, звідки це слово походить? Звідки? Десь так 20 мільйонів років тому тут було море. Тут не було суші, було море.
І тоді почалися тектонічні процеси. Карпати піднімалися, і море відходило, робилися мілкі лагуни, і в них осідала сіль. А сіль – це є мінерал, і має назву галіт, це від грецького слова. А от, власне, Галичина, напевно, походить від того слова, тому що в Галичині всюди в надрах залягають поклади галіту. Оце прикольно. Так. І коли прісні води інфільтруються, вони розчиняють цей галіт і утворюється соляний розчин. Оце природний розсіл називається. А оцей природний розсіл, він собі, міграція йде з південного заходу на північний схід і попадає в нашу шахту. І ми її кожен день видобуваємо. І так дуже давно, бо завод існує з 1390 року. Це знаходимося в цій приміщенні шахти нашої. Під нами на глибину 50 метрів прокопана оця шахта. І кріплення йде кругом таке дубове. Це дуже міцне, тому що дерево в розсолі якраз зберігається, на відміну від металу. Так, зараз я відкрию. Оця частина зроблена так, що можна спускатися. Першу драбину ми забираємо. Оце от, де дробина зараз стоїть, це перший поверх. Так, а ви це кажете, перший. там 12 таких поверхів? На 12 поверхів. Ого! Я знаю, тому що я спускалася туди. По тих трубах, поступає розсіл з шахти. Іде під тиском, тому що викачують. А тут вже в розсолозбірнику він відстоявся і вже самопливом йде на виварювання. Оця труба, так? Це вже він пішов на виварювання. А бачите, тут навіть сіль виступає. Це все 200 років має. 200 років? 200 років, так. Це все збудовано без цвяхів. Отакими колодами це все викладено. Там всередині за цим... Це як ванна з дерева? Це є дерева? ванни, так. Так, ванна з дерева. Йдемо наверх. А зараз. Ух ти! І це от воно як було, так і є. Його і ніхто так не є. перероблював. Ні, воно... не перероблювали. Тобто бачите? цим дерев'яхам 200 років? Так, 200 років. Оцей розсіл з шахти, він тут має відстоятися. Мул під дією гравітації сяде на дно, а отже чистий розсіл самопливом піде на виварювання. 100 кубів можна тут закачати, а якщо помножити на густину, то 120 тонн. 120 тонн? Так, витримується. А це реометр. Ми вимірюємо густину. Відповідно до густини є концентрація. І ми дивимося, яка мінералізація цього розсолу. Вимірюємо, скільки накачали розсолу. Бачите, беремо, так опускаємо. Прямо піднімається, виштовхується. Тут є 1,50 м, тут йде отак 1,40 м, 1,30 м. 1,30 м. 1,30 м. Це десь ось так. І воно кипить. Так, воно кипить. Прям булькає. Так. Це ж має бути температура більше за 100 градусів. 106 градусів. 106 градусів, так? Так. А скільки по часу треба, щоб от воно Треба, щоб виварилося? виварилося десь 2-3 години, щоб нагріти його. А це називається панви. А сам видобуток називається чарінний. Чарівний? Чарінний. Треба з нею так трошки побавитися. Солена. Ну, але дуже смачна. Вона не важка? Важка. Давайте візьмемо. Ого! Ви коли казали про 50-60 кубів, я думаю, ну, мало. А зараз розумію, що нічого, це не мало. Це не мало, це 1 куб тільки. Це оце 1 куб? 1 куб то заповнюється. І тут 300 кілограм має вийти солі. Тонну солі за добу? Видобути. Ого. Гаряча. Гаряча. Щойно зварена. Так. То сідайте до столу. Я вам щойно зварену сіль. Так. Це стара упаковка, а це нова? А це нова упаковка. Новий дизайн, більш сучасний. Більш сучасний. А вони однакові, так? Да? По базі так. Оце без добавок, а це йодована і це йодована. Як воно працюється на самому старому підприємстві України? Бомба. Бомба? Скажіть мені, будь ласка, як це керувати самим старшим підприємством в Україні? Я завжди кажу найдавнішим підприємством. Найдавнішим. Та як керувати? Я взагалі
за фахом юрист, адвокат. Друзі запропонували, сказали, попробую взяти участь в конкурсі. Це був конкурс в Києві, і прийняв участь. Але я не один. В тому фішка, що я не один, нас багато. Багато дрогобичан, активних дрогобичан, які боролися за збереження соливарні, бо її хотіли в 2015 році продати. Приватизувати, так. І вони якраз врятували фактично. Вони там звертались в Кабмін з листами, збирали ініціативу, кожен дрогобичан йшов, відправляв лист, там, напевно, закидали Кабмін. І вони зберегли. Коли почалась війна, 80% з чистого доходу, з чистого прибутку, точніше, забирає держава. І, у нас нічого фактично не залишається. Хіба на зарплати, податки і на ті всі моменти. Щоб вкладати капітально, щось зробити, практично нереально. Зараз працюємо, сьогодні мав зустріч перед вами з людиною, яка нібито хоче продавати на Амазоні нашу сіль. Так. Він працює, він показував продукти, які на Амазоні є. І я думаю, що якщо гарно показати цю історію, можна вийти на цей ринок. Друзі, от спеціально для того, щоб ви також скуштували цю сіль, я залишу вам оцю баночку як презент. Приїжджайте сюди і скуштуйте. А як знати, кому цей презент? Вони скажуть пароль крафтові мандри, а ви їм цей презент. Зрозуміло. Добре? Без проблем. Без проблем. Це буде класно. Ну все, друзі, це вам. Приїздіть, подивіться, підтримайте найстаріше підприємство України. Саме через це вже можна сюди приїхати і подивитися. А ще тут дуже колоритно, смачно. І досить вже говорити. Це все ти вже розповів. Сіль то круто, але ж нею треба щось солити. Ну, ви зрозуміли, зараз буде сюжет про крафтову їжу. Така в Дрогобичі теж є. Я Олег, і я готую крафтові бургери. В чому фішка крафтових бургерів? Фішка в тому, що ми готуємо їх з-під ножа. Це не фастфуд. Приготовлено руками, приготовлено по-настоящому. Насправді я приїхав сюди через те, що у хлопців є дрогобичський бургер. Дрогобицький. Вибачайте. За мою українську дрогобицький бургер. Дро, ми його називаємо Дро. Дро? Дро. Це бургер, створений спеціально для міста Дро, бо фішкою нашої маленької мережі є те, що в всіх містах, в яких ми створюємося, ми створюємо для них бургер міста. Ідемо спробуємо. Зараз спробуємо. То чим мене зацікавить той дробургер? По-перше, він з дрогобицькою сіллю. А по-друге, за легендою, в ньому стільки котлет, як поверхів у місцевій ратуші. О, дякую. Це ратуша. Ось такий наш Дро. Була, не була? Клас! Класний, справжній американський бургер. Не фастфуд, а от як він має бути. Слухай, насправді, я вважав, що, знаєш, 5 котлет буде забагато, не з'їм. Ні, я з'їм. Класно. А ще бургер – титульний спонсор футбольного клубу «Галичина». І оп! Відчувається, що м'ясо класне, відчувається, що булка не дешева, не аби що. Ну, прям класний бургер. Слухай, скажи мені, будь ласка, оцей схожий на ратушу, величезний, той з місцевою солью. Так. В Маріуполі плануєш з бичками чи щось таке? Ну так, поки що так. А які є ще ідеї? От, там, Запоріжжя, Дніпро, Насправді Київ? потрібно відчути місто. Я думаю, що як ми будемо відкриватися в містах, то обов'язково зробимо якусь таку виїзну сесію, на якій будемо відчувати місто, всю його повноту. Ми відчуваємо, що ось тут щось не вистачає, треба додати. Ми створили майже всі бургери в нас індивідуально створені нами. Майже всі. Лише деякі є такі, які ми десь запозичили, які відомі у світі, які ми зрозуміли, що тут нічого не потрібно змінювати. Ось такий бургер, він буде класний. А скільки, до речі, у вас от зараз різновид? Зараз у нас на даному етапі 18 видів бургерів. 18 видів бургерів? 18 видів бургерів. Сама фішка мережі Your Burger
що ти можеш створити свій бургер, що це є твій бургер. У майбутньому у нас кожен зможе створити свій бургер, і цей бургер появиться в меню. Мегатрон бургер. Так. Розкажи, що це таке? Це великий бургер, він ось такий. Ось такий? Більше кілограма. І фішка в тому, що якщо ви його з'їсте за 10 хвилин, то отримаєте безкоштовно. І за нього не прийдеться платити. Давайте мусу візьмемо цей мегатрон, поки він не чує. Можна нам ще мегатрон? Дякуємо. Розкажи про фарш-бургер. Фарш-бургер дуже цікавий бургер. Він не стандартний, бо там немає котлети. Там йде такий фарш, заправлений болгарським перцем, і подається це все на тортильї. Ви його їсте, і фарш, він типу не котлетка, він не тримається кубки. І все оце розвалюється. Розвалюється, падає на цю тортилю. Потім ви цю тортилю звертаєте і получаєте рол. Тобто ви їсте його як бургер і як рол, бо в нас ще в меню є також роли. Мегатрон! Мегатрон! Так, ну що, ти готовий? Ну, здається, в мене немає ніяких шансів. А пити можна чи треба так? Звісно, звісно. Поїхали. Сім хвилин 46 секунд. Дякую, друзі, за те, що вигадали таку акцію. Я давно мріяв з'їсти якийсь бургер на швидкість, на швидкість і на халяву. Да. Ось. Дуже круто, що зараз такі технології, що зовсім не потрібно носити з собою гроші або навіть пластикові картки. Моя віза, наприклад, прив'язана до смартфону. І це дуже важливо. Зараз все важливо в смартфоні. І гроші для мене – це важливо. Це навіть безпечніше і зручніше, аніж пластикова картка. Це я. Фізичний голод я задовільнив, час зайнятися естетичним. Повертаюсь до Львова в пошуках прекрасного. Мене звати Оля Пильник, я ліплю керамічне мистецтво. Перше питання. Що таке керамічне мистецтво? Це як? Ось так, да? Да, приблизно ось так. Мистецтво – це думка. Якщо ти цю свою думку, ідею втілюєш, наприклад, в глині, то глина перетворюється на мистецтво. Серійна лінія вжиткової кераміки, так як це ще не дороблені речі, це такий напівфабрикат. Такі скляночки фітнес із серії фітнес. І є така от мисочка, де теж відбиті мої руки, щоб їсти стільки, скільки вміщається в долоньки. А от який зміст, наприклад, у цього чоловічка? Ой, кукла Вуду? Ні, це теж з одної виставки. Була така виставка в, здається, 11-му ще році. «Провокація мрій» називалась. Була така ідея, що коли ти собі візуалізуєш там мрію, там те, що ти хочеш, там, то воно потім там стається. Ну, так і сталося. От десь через рік я вийшла заміж. Ой. Правда? Так. Прикольно. А жінки не залишилися у вас? Жінок розкупили. Занадто принцеси, да? Бери чоловіка. Бери чоловіка? Діма, не треба. А як от ви дійшли до того, щоб робити ось такі от арт-об'єкти, а не те, що роблять всі? Ось таке вперше, так, коли зробили? Минулого вересня була у мене виставка, називалася «Фестіна ленте», що в перекладі з латини «Поспішай повільно». А наскільки от дорога ось така, наприклад? 700 гривень така штука. 700 гривень? Так, не так то і дорого. То не так багато коштує. А можна спробувати щось з вами зробити? Давайте. Можемо зробити такий вузлик за 700 гривень. Давайте, з задоволенням. Давайте. Коли висохне, тоді ми кладемо в піч і випалюємо. І наскільки от великий такий може бути орнамент? Чи можна його зробити на всю стіну?
Можна, але з частин. Ух ти, а це також кераміка, так? Так, це теж кераміка. Це, до речі, календар. То грудень, січень і лютий. Коли діти в мене були малі, я гуляла з візочком тут по селу і побачила, що дуже багато пластикових пляшок, вже таких спресованих валяється. І я собі подумала, цікаво, рік, 2, 3, 10, 100, що з цими пляшками станеться? І собі уявила, як наші нащадки через багато років почнуть, коли вже там будуть шукати про нашу цивілізацію якісь розкопки робити, будуть знаходити от такі от спресовані, скам'яніле, вже таке от, то, що в нас зараз найбільше. Пластикове сміття. Так. І зробили такий археологічний музей майбутнього, в якому будуть виставляти от розкопки, знайдені речі з нашого ось, до речі, пляшка. Сьогодення. Та їх там багато. Тут нібито вже якоюсь такою рослинністю поросло з майбутнього. От, а з цього боку теж якби в ґрунті якісь там скам'яніли такі спресовані пляшки. Прикольно. Знаєте, як впізнати мистецтво? Коли ти дивишся на вироб і думаєш, що це таке, незрозуміло. Але всередині щось таке прикольно, цікаво, якісь думки виходять. Оце і є мистецтво. Я Сашко, і я консервую смаки. Така справа теж тягне на свого роду мистецтво. Цікаво, що він має на увазі. Пригощайся, ось моє комбуча. Клас, дякую. Нова львівська традиція – пити зранку комбучу, а не каву. Зокрема, також тонізує прекрасно і бадьорить. Раз. Ух ти, прикольно. Всі питають, навіщо ця штучка зверху? Вона ніяк не контролює, чи відкривалася пляшка, чи ні, бо якщо цей корок зняти, ти його назад його так само не поставиш. А от для чого воно, щоб потім прикрити. То що таке взагалі комбуча? Що це? Бо я перше буду пробувати. По факту це ферментований чай. Або інший вид напою, тому що ми пробували ферментувати і каву в тому числі. Можна порівняти це процес з пивоварінням. Дуже схоже, якийсь, наче квас, наче пиво, наче… Квас – це теж ферментований напій. Правильно називати її комбуча, тому що десь воно зародилося дуже давно, насправді, в Китаї, з зеленого чаю. І пішло-поїхало, набуло популярності буквально там в останніх років в Штатах. А в нас все, що модно на Заході, починає перекочовувати і бути модним тут. А я хотів тебе спитати, що таке, що ти маєш на увазі, коли кажеш «консервую смаки»? Ну, тобто, по суті, те, що ми займаємося, ми закриваємо в баночки і закриваємо кришкою, консервуємо, займаємося консервацією. Нехай це буде стереотипічно, там, про Мексику, про Італію і так далі. Ну, зокрема, там, Італія, це там, піца, паста, і все, що в піці і пасті, там база дуже сильно є томати. І томатами відома Італія. Ми робимо класичний томатний соус з томатами, базиліком, перець, сіль, лимонний сік для кислинки. І що, куди це ми прийшли? В колишньому це завод Рема, а зараз це колишній завод Рема. Непогано. А що зараз тут є? Тут є багато різних орендарів. Є художники, митці, скульптори, ті, хто роблять вироби з дерева, з металу. Тут є сортувальна на території цього заводу, є сортувальна станція. Фактично другий, третій, четвертий поверх – це фотостудії, в яких створюється контент для багатьох брендів, які є у Львові. Тобто був один неприбутковий завод, а стало багато прибуткових, цікавих маленьких підприємств. Напевно, що прибуткових, так. Ми розвиваємося. Ну, пішли, подивимось. Ну, розкажи, що тут у вас є, окрім цього соуса? Що ви ще робите? Ми ще робимо, ну, як бачите, є китайський соус. Ми там конкретно географію хотіли підкреслити там назвами, що це там притаманно в Китаї, там, Японії, тобто такі територіальні. Хоча насправді зараз світ космополітичний і кисло-солодкі смаки – це таке вже насправді дуже таке природні для всіх. Мені дуже подобається оце. Пізнав у мандрах, зробив у Львові. По суті, так би хотілося, щоб цей проєкт настільки вже приносив кошти, що можна було дійсно подорожувати повністю по всьому світу. Зараз у нас є уявний наш друг Боєм, який мандрує світом, а ми тут готуємо.
Саня, слушай, скажи мені, будь ласка, от ти кажеш, після Революції Гідності був бум на крафт, на щось виробляти. Як воно зараз? От є таке ж прагнення? Очевидно, так. І цьому сприяє дуже багато різноманітних інформаційних проєктів. Все більше з'являється в інформаційному полі блогерів, видавництв, які… Підписуйтесь, ставте лайк. Зокрема, які розповідають про те, що це можна робити, що це, ну, якщо ви боялися, то зробіть перший крок. З тої точки зору є класний подкаст, який називається «Дій». Прикольно. А де щось спробувати? Я люблю цю штучку. Давай, карамель кавова. Та. Історія цієї карамелі в тому, що коли ти відкриваєш баночку вдома, ти купив у Львові, бувавши купальні кави, запах тебе повертав назад у Львів хоча б на пару там тих хвилин. Смачно. Кавова, солодка, класна і ніжна дуже. Вершкова. Тато є вершки, тому попробуй ще мандариновий джем. І прямо цедра відчувається. А ми так і з цедрою. Ми проварюємо мандарини прямо з цедрою. Коли проварюється, воно стає м'яке, і ми прям так все і передроблюємо. Ну от, а ти як вважаєш? От якщо однакова ціна, італійська і українська? Ні, виберуть українське, однозначно. Українське, так? Однозначно. Зараз іде, більше того, тренд на те, щоб продукція і товари недалеко подорожували. Тобто, щоб забрати цей момент логістики, знову ж таки, це має вплив в тому числі і на екологію, як вуглецевий слід, коли ти свою ковбасу везеш зі східу на захід. І тому там питання ціни, знову ж таки, все дуже відносно. Склад продукту має складники, які стоять в обов'язково певному порядку. Тобто не можна так накидати туди склад, як тобі зручно, так і ти. Законодавство вимагає, щоб на першому місці стояв той складник, який є в найбільшій кількості в продукті. Коли мені показують, кажуть, чому цей продукт набагато дешевший, ніж ваш, і в принципі він плюс-мінус такий самий, я кажу, ну давайте порівняємо склад, і тоді як ми досягаємо з цього смаку, і як інші мас-маркет. Да. Отакий. Друзі, а ось вам іще одне класне місце неподалік Львова. Привіт! Ох! Ох! Ах! Ох, багата Галичина на несподіванки. Знову ж, година від Львова, і ви на справжньому американському ранчо. Що тут вас? Що в мене тут робить? Що це таке? Бо я там вже знаю, а вони вперше бачать. Дивіться, ви знаходитесь на ранчо Скарбова гора. Ранчо воно називається не для слівця такого простого, а це дійсно ранчо це таке місце, де люди живуть разом з кіньми. Конюшня, у нас є гостьовий будинок, де ми приймаємо гостей. І основне, чим ми тут займаємося, ми ходимо у кінні походи. Традиційно це переважно 3 дні, 2 ночі, так як це робили люди тисячоліттями. Ми сідаємо на коня, все, що нам потрібно. На цей період ми теж беремо з собою, ночуємо просто неба біля вогню. Якщо дощ, то маємо тент, розпалюємо багаття, готуємо все на вогні, маємо спальники, карімат, це все, що з вигод нам треба. Ну і якісь харчі. Весь час я не катався на конях, мені коли пропонували, бо вони всі маленькі, відчуваю, як йому важко. На цьому я розумію, що я міг би поїхати і йому буде нормально. Це кінь, але таких не всюди є. Зазвичай до нас люди приїжджають ось так. Приїхати, відчути, покататись на конику. 95% приїжджають новачки, які ніколи не сиділи в сідлі. І тобто ми їх садимо на коників, пояснюємо керування, пояснюємо, як сидіти в сідлі, як керувати коником. І виїжджаємо на прогулянки. Богу дякувати, що в нас тут є така можливість, і цей регіон дозволяє заїхати в дикі місця на таку кількість днів.
так, бо вже мало де можна знайти таку можливість. А іноземці люблять сюди приїжджати теж, тому що в нас ще можна поки що будь-де розвести багаття, чого ти не зробиш в Німеччині. Так? Або можна проїхати будь-яким полем, бо невідомо, чи воно приватне, чи не приватне, чого ти теж в Італії вже не зробиш. Тому треба цей час використовувати, так завжди не буде. Мотайте на вуса. Мотайте на вуса. Окей. П'яточками. Отак. Словом, ось так воно виглядає по 8 годин в день. 3 дні поспіль. Зараз в мене прям трушний ковбой, класні коні і нікого нема навкруги. Лише природа. Це прям дуже круто. Тристан, давай домовимося, що ми не какаємо. Є якийсь такий трепет всередині, коли ти зустрічаєш таку людину, яка живе своєю мрією, живе в кайф, як має жити кожен. Ви ж не одразу тут народилися і отак от живете свободною, вільною людиною. Як сталося так? Треба не боятися. Ми боїмося щось міняти. Ми боїмося почути, що ми хочемо. Мені пощастило, що я знайшов те, що я люблю робити. І я щаслива людина. В мене все склалося. Воно може по-різному там бути в майбутньому, але я знаю, що я живу в тому місці, в якому мені добре, і мені приємно, що люди, які сюди попадають, їм теж добре. А ще що прикольно, що тут величезна територія, і от ми приїхали, мені здавалося, що тут нікого нема. А після того там діти прийшли вечеряти, бо там табір вдалі, отам дівчатка фоткаються, отам катаються на лошадях, вон ще якісь люди ходять. Ну тобто таке місце, де можна загубитися в природі, відчути той конект з природою, втекти з міста, по-настоящому, по-справжньому втекти. Це прям прикольно. Дуже раджу вам сюди приїхати. Кайфово тут. Час подарунків, друзі, адже в нас конкурс. Як ви вже помітили, ми робимо ось такі крафтові футболки під кожен випуск. Тут, бачите, Галичина написано. Але ось тут нема нічого, а щось має бути. Придумайте нам класний принт про Галичину, і за найкращий ми подаруємо вам сертифікат від нашого партнера «Всі свої» на 1000 гривень. Пишіть в коментарях, а за найкращий, я вже казав, подарую сертифікат від нашого партнера «Всі свої» на 1000 гривень. І ви можете цей сертифікат прийти до магазину «Всі свої» і обміняти на якісь класні крафтові штуки. Всі свої – то добре. Хочете, поділюсь лайфхаком, який ми собі напрацювали. Сюжет про винороба треба знімати останнім. Тож, знайомтесь. Я Орес Дейнека, і ми виготовляємо малинове вино. Що тут у вас да як? Оце наш будинок, який ми почали будувати 5 років назад, рівно в липні місяці. І для мене була принципова позиція, щоб він виглядав так, як колишні старі хати тут на Опілі. От я розумію, коли роблять вино з винограда. І там є один сорт винограда, інший сорт винограда, і в цьому є різниця. З малиною так само є різниця від сорту? Є різниця від сорту. Ми в 2014 році, коли зробили перше вино, і це вино мало певний успіх. В один рік ми зробили порядка 700 пляшок вина. І ми вирішили, ми тоді, власне, в 2014 році, з 2015 року, я для себе поставив за мету найближчі 5 років експериментувати з сортами малини. Зараз ми бачимо, це в нас є наша молода посадка малини. Наша старша посадка, яку ми садили першу 10 років назад, вона знаходиться туди далі, десь порядка за 600 метрів. Оце у нас, власне, гектар оцеї малини, сорт Глінемпл.
Далі за нею це маленькі кущики, це пішла вже ожина і так до самої долини. Скуштуй тої ожини. Це сорт Оркан. Тобто, ви перший раз спробували з малинове вино, не то. Другий раз спробували, не то. А третій вже, коли нічого не очікували, воно народилось, так? Так, і якщо знову ж таки ми візьмемо паралель, проведемо з виноградом, якщо з виноградом є повністю дорожні карти і технологічні карти, що ти знаєш, що ти зібрав цей сорт винограду і ти повинен з ним так працювати. Наприклад, там перемолов, подрібнив його, мацерація відбувається на шкірці чи без неї. Бродіння стільки часу займає. При таких температурах тоді знімаєш з осаду, відправляєш в бочку чи спочатку просто на якусь там витримку. Ну, я умовно все кажу, то з малиною взагалі нічого не зрозуміло. Взагалі нічого не зрозуміло, це правда. Це така стежинка, по якій ти йдеш, і ти не знаєш, чи ти щось хороше зустрінеш, чи ти зустрінеш щось невідоме для тебе. Звичайно, що було дуже багато втрат і дуже багато було таких невдалих спроб. Жовтень місяць до нас приходить запрошення на київський фестиваль Food and Wine до Клімова на ВДНХ. Ми його привезли в Київ. Ну, етикетка мальована була на коліні, тому що воно було нетипове. Нам потрібно за 5 днів бути в Києві. І ми тоді, вино ні на що не схоже. Треба придумувати етикетку, неймінг треба придумувати. І ми його назвали «Рожевий лелека». І ми, власне, з тим лелекою ми приїхали. Люди пробують. Я кажу до дружини, кажу: Юля, слухай, зараз закінчиться вино, треба щось робити. Ну, а що ти будеш робити? Тільки піднімати ціну, щоб його затримати на прилавку хоч скількись, і щоб в нас була вітрина. Тому що зменшиться вина, в тебе залишиться з 2 винами, не буде на що подивитися, навіть люди не будуть проходити. І ми піднімаємо раз ціну, піднімаємо другий раз, потім останній раз теж на 20% піднімаємо, але це надовго не помогло, воно десь в нас закінчилося там до обіду, в той же день все вино. Це наша ружа, це є класична ружа, яку використовували в харчуванні на Галичині. Вибачайте, ружа – це роза, да, російською? Так, роза рогоза, якщо бути точним. Вона відрізняється від тої, що в Криму. І та, що була за часів Російської імперії, вона була завезена в Крим і поширювалася півднем України. Ми ж з нею робимо такі продукти, як варення. То продукт, який має ДСТУ, державні стандарти, і маємо контракти з ресторанами, які купляють у нас це варення. Вони роблять з них розенади, вони використовують до морозива, до якихось млинців, до сирників. Ну ходіть вже, ну що ви такі прошені, я не знаю. Ходіть, я вам щось... Ань, ну заходь. А ми не будемо пити, ми будемо сьогодні дегустувати. Дегустувати. Так, сьогодні просто важливо. Так я поліції поясню. Лімітована серія, ранкова роса. Так, першу партію цього вина в 2015 році викупив один ресторанчик французької кухні, і це показало успіх нашого підприємства. Я сам був настільки здивований. Воно має високу кислотність, вище навіть, чим деякі німецькі там рислинги. В ароматі ви зараз все відчуєте, і легенькі там такі дюшесні ноти і тому подібне. Аромат нереальний. Нереальний просто. Це не вино, це якесь... Фейсбуку ми називаємося «Життя в малині». В Інстаграм ми називаємося «Галицька сорока». А колись нас і в Києві шукають на фестивалях як сімейну виноробню Дейнеків. Ну що, ось така вона крафтова Галичина. Побачимось.